Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці пері цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І сьогодні на 1000000% буде така, тому що у нас сьогодні дуже крутий гість. Людина, яка, от, ну повірте, в медійній сфері величезна кількість людей, які вважають себе експертами в чомусь, насправді вони є експертами ні в чому. А оця людина, ну мало того, що він дуже відомий український журналіст, людина з величезним досвідом роботою керівником одного з найпопулярніших медіа, плюс ця людина дійсно має величезний досвід роботи і в державних комунікаціях, і багато ще в чому всі, окрім того, я щойно дізнався, що він ще й доктор історичних наук. Не знав про це, друзі, от тільки щойно перед ефіром дізнався. І все це про пана Вадима Денисенка. Вітаю вас, пане Вадиме. Вітаю. Про доктора історичних наук, правда, чесне слово, дуже круто. Не знаю, не кандидат, доктор. Ну, таке теж буває з людьми. Так. І ще й робота у вас про Януковича, наскільки ви сказали, так? Так, так, так. Це про Януковича, поки що це, наскільки я розумію, єдина робота взагалі в Україні. І не знаю, чи колись хтось наступним разом буде братися за якісь аспекти саме того періоду історії України. Тобто, якщо б Янукович повернувся до влади, він би вам ще й орден дав, сказав, хоч йди, ну, навряд, мене навряд. Оцінив, я жартую. Це був невдалий, вибачте. Добре, ну а насправді пан Вадим – це людина, яка дуже системно і дуже мало хто займається вивченням реальної Росії. Що, яка Росія? Як там думають люди? Не на рівні якоїсь пропаганди, не на рівні якихось міфів, стереотипів, а реально, що відбувається з російським, не знаю, слово суспільство. Ну окей, назвемо це суспільством. Хрін з ним, вони ж такі люди біологічні, все-таки в певному сенсі. Значить, суспільство. От про це ми зараз з паном Вадимом знову ж таки і поговоримо. Перше питання, як ви оцінюєте от це от звернення 29 лютого від Путіна? Мені здається, що воно вийшло дуже скучненьким потім-то, навіть для російського суспільства. Чи я помиляю? Так, а всі його промови, в принципі, вони неймовірно скучні. Тобто от зараз ми можемо вже чітко говорити, що є відпрацьований алгоритм. Спочатку оголошується про те, що скоро щось буде. Ядерка. Далі, тримається, спочатку щось буде, далі тримається інтрига з датою. Ага. Потім, нарешті, ця дата визначається. Перед цим обов'язковому порядку хтось, неважно хто, говорить про те, що ну, це буде очередне, дуже важне, але не дуже серйозне обращення Путіна. І в цей момент з'являється Пісков, який говорить про те, що це буде просто якоюсь бомбою, ядерним вибухом. Після цього відбувається неймовірно скучна промова. І далі вона доганяється вже на другий день, це як сьогодні от ми це бачимо. Вона доганяється якось тисячами постів різних політологів, чиновників і так далі, що ну, найкраще з усього, що я чув, це ведуча «Росія-24» заявила про те, що в прямому ефірі, про те, що після того, як я посмотрела виступлення Путіна, ми з мужем вирішили завести третього ребенка. І це прекрасно. Хорошо. Прогиб защиты, да. Листя много не буває, да. Але, в принципі, якщо говорити про змістові частини, там немає змісту як такого. От чесно, ми можемо вишуковувати цей зміст, дивитись на нього. Сама промова розділилася на 4 частини. Тобто, перша частина – це про... Насправді, вона дуже важлива, і про це треба окремо взагалі розуміти і говорити. Вона була присвячена головному наративу Російської Федерації взагалі 2024 року. Цей наратив зводиться до одної простої фрази. Миролюбна Росія хоче переговорів, злобна Україна не хоче переговорів. І тому про це говорилось і про ядерну зброю, і про Макронів, і так далі. Це все запаковано от в цей наратив. Ми просто повинні розуміти, що це головний наратив Російської Федерації, який вони розшивають на всі аудиторії, до яких вони дотягуються. І це те, з чим нам доведеться жити весь 2024 рік. Це насправді дуже важливо, тому що реально, так чи інакше, але 2024 рік – це як мінімум буде роком розмов про переговори. Як мінімум. Друга частина цього доповіді була про те, як самомильними кроками розвивається російська економіка. Це абсолютно нісенітниця, абсолютно брехня. Там навіть був смішний момент, коли Путін сказав, що в цьому году ми построїмо новий транспортний літак замість Ту-214. І Чемізов рівно через годину сказав, що цей літак не буде побудований в цьому році. Але це не має жодного значення. Тобто там було накидано всякого і всього. І з нього я виділив би один дуже важливий теж для нас аспект, він справді дуже важливий. Зараз ключовим джерелом поповнення мобілізації для Російської Федерації являються люди із кредитами. Перш за все, з іпотечними кредитами. І, в принципі, там так чи інакше
і в той день, і він, і інші люди так чи інакше говорили про закручування гаек для бізнесу, про проблеми того, що з кредитами ніяких проблем не буде, але в той же час Центробанк в той же день приймає рішення про те, що якщо ти йдеш на війну, в принципі, ти не платиш проценти по кредитах. І таким чином вони будуть заганяти, ну, я прикидую собі, що ще, в принципі, десь тримісячний резерв людей, от якщо говорити в місяцях, от вони можуть цього року добрати саме завдяки оцим от людям із простроченими кредитами. А далі? А далі 2025 буде великою проблемою. Вони це розуміють. Насправді, в 2025-му вже так легко набирати людей, як це було зараз. За бабки. Навіть за бабки. Це вже буде дуже тяжко. Тому що найбідніші прошарки, які готові були, вибираючи між втратою квартири, умовної квартири, там, машини, неважно, за що ти взяв кредит, і смертю на війні, вибрати смерть на війні. Тому що для них 2000 доларів – це можливість оплатити кредит. Тобто, виходить, пане Вадиме, що от те, що ми зараз бачимо, по великому рахунку, то, що говорять наші військові, та й то, що я сам бачив, коли нам нещодавно був, ну, по великому рахунку, це таке все на зіро. Тобто все, що в них є, вони зараз, ну, майже все, що в них є, вони зараз кинули, щоб наступати всюди, де тільки можна, і намагатися по максимуму змусити або розвал фронту, або вже настільки натиснути на нас, щоб ми вже погодились на ці там. Ну, багато, багато в чому, да. Багато в чому я вважаю, що так. Тому що 2025 рік буде роком складним з точки зору економіки. Причому друга половина 2024 року це вже буде достатньо велика, поки що ж все ще керована девальвація рубля і підвищення цін. І підвищення цін. Ну, все це разом піде. Погіршення життя населення там, і так далі, і так далі. Але повертаючись до Путіна, є ще третя частина. Він спробував багато говорити про демографію, про те, що треба баби должны рожати і варіть борщ, але запаковано це в красиві форми. І четверта частина, яка найбільше збудила українське суспільство, ну, українську частину суспільства, це його фраза, яку він сказав фактично наприкінці своєї промови про те, що і новими елітами повинні бути ті, хто зараз в СВО, а не ті, хто наворвався в 90-х. І всі подумали, все, зараз прийдуть от борзи лейтенанти з фронту, і чи хто там має прийти. Ну, неважно. Хтось там, так. Ну, дивіться, в принципі, нічого подібного не буде. Будуть справді зроблені певні чистки певних людей. Ну, от ми це бачили минулого чи позаминулого тижня, коли в Челябинську розкуркуло одного з мільярдерів. Антіпова. Да, Антіпова, да. Це потрібно робити для того, щоб зачистити остаточно всіх тих, хто теоретично може фінансувати опозицію, теоретично, зараз ми говоримо, це повністю добити всіх тих, хто називався сім'я Єльцина, ну, так чи інакше її обнулять. Абсолютно. А вони там ще є? Ну, в принципі, є Дерипаска, який нібито їхній ставленик, є там ряд інших людей. Ну, тобто ці люди або повинні присягнути на вірність остаточно вже. А де Юмашев і донька, власне? В Росії чи вони втікли? Донька не знаю де, Юмашев в Росії, він навіть займає якусь третісортну посаду. Я зараз не згадаю, яка в нього посада. Ну, в всякому разі, ще місяці два тому, коли я дивився, він займав якусь третісортну посаду. Так вони ж ті, що в одині вже трави там, не відсвічували. Ну, правильно, але страх того, що, в принципі, ці люди можуть завтра профінансувати, ну, тому що це є достатньо великі гроші. Що вони можуть профінансувати щось, він все одно буде сидіти, плюс, так чи інакше, ну, логіка взагалі от всього цього, вона передбачає закручування гаек, страх і посадки людей. І тому, да, плюс з'являються якісь певні нові люди, ну, підростає оце нове покоління, якому теж треба дати чимось поуправляти. Тому ти забираєш у когось для того, щоб під керівництвом вищого ешелону найближчих людей, які зараз є найближчими людьми до Путіна, дати поуправляти, не у власність навіть, а поуправляти, ну, тим самим там Челябинський металургічний комбінат, завод, який забрали у цього Антіпова. Це дуже серйозне металургійне підприємство. Ну, в принципі, воно зараз перейде в якийсь умовний Ростех, неважно, куди воно перейде. А Ростех уже дасть якому-небудь... Чемізов. Да-да. А Чемізов дасть уже комусь поуправляти цим підприємством, бути директором і на цьому заробити свій там перший мільйон. От так от це буде відбуватися. А відносно СВОшників, да, якісь самородки будуть витягуватися. Да, вони з'яз
знайдуть якусь Мересєва, якому скажуть, що ти будеш керувати обществом ветеранів. І ризикнуть навіть? Ну, це так ризиковано, я вам скажу. На фронті, ну, на фронті, я маю на увазі, обличчям торгувати буде кілька дуже лояльних, не дуже далеких людей, які будуть розуміти, що от вони є всім, що всі зобов'язані Путіну, і вони зобов'язані отут просто служити правдою і вірою. А шах вправо, шах вліво, в принципі, от ран, получених від укрбандерівців, людина може померти. До речі, пане Вадиме, от я хотів давно вас спитати, саме вас якраз хотів спитати, враховуючи вашу експертність в цьому питанні. От мені, чим далі, тим більше я дивлюся на те, що зараз відбувається, от мені це все починає нагадувати якийсь поганий косплей пізнього Сталіна, 45-53, от те, що зараз відбувається. Якщо от, не знаю, може я не прив, виправте мене, мені здається, що от, якщо, ну, звичайно, аналогії ніколи не працюють, це понятно, але я маю на увазі, якщо хоча б хоч якусь модель шукати, то це от десь там. Чи я не правий? От та Росія сучасності. Ну, напевно, так можна сказати, але треба подивитися на це трошки ширше. Проблема в тому, що Путін, ну, я насправді теж дуже довго думав, от, чи можна якусь епоху знайти. І, в принципі, я маю тут дещо іншу відповідь. Вона полягає в тому, що Путін, ну, це людина, яка дивить, ну, якого очі на потилиці, як говорить мій один знайомий, ну, він мислить тільки історію, він мислить минуле, не мислить майбутнє. Я думаю, що ГБшник мається на увазі. Ні, він мислить минуле. І він поганий історик, ну, ми це всі прекрасно розуміємо, але він весь час шукає аналогії в історії, тобто він весь час хоче знайти. І тобто от сьогодні він Петро І. От я завжди думав, чого він то Петро І, то Іван Грозний, то там майже Рюріком став. То Сталін. То Сталін, то, в принципі, Сталін створив Україну. Він на кожному етапі свого розвитку, він шукає якісь аналогії, які пояснили йому, що він робить сьогодні. І тобто сьогодні він може бути умовним Олександром Третім, а завтра перетвориться на Сталіна зразка 45-53. Тому в даному випадку, от чому тяжко зловити ці от паралелі, тому що він весь час їх міняє. От вони у нього весь час міняються в силу того, як він прочитав або не прочитав щось, або йому щось розказали з історії Росії. Скільки аналогій саме з тим періодом? По-перше, в Росії вперше за довгий час, він то завжди був, але він стає фактично офіційним антисемітизм. Другий момент. Дивіться, от знову ж таки, от, про що ми з вами і ви постійно говорили, постійно ми теж про це говоримо, що особиста лояльність нічого більше вже не важить. Да. Далі, просто от навіть мова, якою вони зараз говорили, це ж тупо газети з пізньосталінських часів, ну, це, не 30-х років. Це прокурор Вушинський, да, це саме от, ну, якийсь 49-й рік відкриваєш. Да, і... да. Ну і так далі, так далі, так далі. Дивіться, війна постійно там якась велика. Тобто, ну от мені прямо, я от на це дивлюся. І те, що Сталін, що Путін, от він обособився остаточно. Він усамітнився, в нього там дуже вузьке коло людей. І в це вузьке коло людей навіть не входить ті, з ким він колись починав, так само, як теж як когось там Молотова починають щеміть і так далі. Вам не здається, що дуже багато паралелей, які прям, ну от не з точки зору, що він говорить, а що він робить саме, оце нагадує. Ні, безумовно, тут є дуже багато паралелей, дуже багато їх можемо переводити, але просто ми повинні пам'ятати, коли аналізуємо Путіна, що крім Сталіна, у нього багато дуже образів, які він приміряє собі. Тобто він і Іван Грозний в якісь моменти, тобто він, хоч він боїться Опричнини, він і хтось там інший, тобто він весь час от приміряє собі когось. Хоча справді, ну, і в часі достатньо близько, і цей період він, напевно, найкраще розуміє, ну, в силу і вікових моментів, і того, що очевидно, все ж таки навколо достатньо багато про це говорилось. Тому пізній Сталін для нього, звичайно, достатньо близька людина. Достатньо близька. Це, ви знаєте, от мені, я от знову ж таки хотів з вами бути цікаво ваша точка зору. От мені здається, що Путін насправді все своє життя намагався вибудувати в Росії ГДР. Тобто, от, якщо згадати систему ГДР, там же ж, до речі, було цілих 5 партій, друзі, якщо ви раптом не в курсі. А? Не одна партія, 5 партій. В Північній Кореї 3 досі. Так, власне, але все під контролем спецслужб, там та-та-та-та. І от мені здається, це своє життя, ну, є ж така теорія, що, в принципі, людина формується до 25-30, максимум 30 років, і далі, кстати, це що стосується Байдена. І вона просто воспроизводить цю модель. Мені здається, що він все своє життя хотів побудувати ГДР, а в якийсь момент зрозумів, що ГДР не виходить. Ну, да, там, в принципі, соціалізм, при якому люди більш-менш нормально живуть, і абсолютно все сильна спецслужба. Да, але він не міг її побудувати з кількох причин. Тому що росіяни не німці, як кажучи. Да. Другий момент, він
Може, навіть і хотів би бути Хонекером, але точно він страшно боявся. Я забув цього керівника Штазі. Да, ну, це глобальна людина, яка навіть потім після об'єднання Німеччини зумів виграти суду ФРН і довів, що він ні в чому не винен. Тобто, і він боїться, щоб така людина могла з'явитися взагалі в його оточенні. Ну і напевно, все ж таки. Для цього треба було будувати модель, при якій менше будуть красти. А коли ти побудований виключно на грошах, а вся оточення побудована на грошах, в принципі, це таке діло. Ну, ми просто повинні зрозуміти, що станом на зараз він міняє повністю систему управління в Росії. І ця система, вона буде передбачати достатньо багато важливих речей. Ну, я там говорю просто весь час всім, що одна з ключових – це зміна договору між Путіним і елітами. Ну, обнулили всі попередні договори. Всі попередні договори знищені, і зараз вони вибудовані з нуля. Де головним, правильно ви сказали, про лояльність, і це відданість людині, і, але при цьому він сам визначає, що є предательством. Тобто це теж такий достатньо складний момент. І коли раніше була вибудована система, про які є вежі Кремля, які між собою там розділили державу, але є якісь там складні процеси, зараз все це спрощуватись буде. Тобто буде 10-15, не думаю, що більше людей. А давайте як пробуємо перерахувати, до речі, пане Вадиме. Да, в принципі, це не проблематично. Це Кирієнко. Починати треба з Патрушева, безумовно. Безумовно, це Патрушев, це Кирієнко, це Чемізов. Ні, Мишустін – це кандидат в члени Політбюро. А, так, все, можна поняв, сказати. Окей, да, да, якщо, да, ну, він, в принципі, він функціонал. Тобто він може вирости, може не вирости. Тобто він потрібен як функціональна людина, але не буде. Це керівник ГУРМО Костюков, це так чи інакше, але міністр оборони, тому що міністр оборони тримає в собі армію, і це хочемо, то чи не хочемо. Тобто все-таки Шойгу залишається в обоймі? Він не може не залишатися. Він за функціоналом буде завжди. Тут багато людей буде за функціоналом залишатись, тому що армію треба тримати поруч, особливо під час бойових дій. Це, напевне, все ж таки Бортников. Тобто, попри те, що це людина, яка з Путіним з останні всі, всі роки життя Путіна, він разом з ним. І він, в принципі, ніби домашні тапочки, але по функціоналу керівник ФСБ – це керівник ФСБ. Ну і це ще там 5-6 людей. Герасимов, ні, я думаю. Ні, Герасимов ніхто і звати його ніяк. Тобто, в принципі, між іншим, його взагалі, я вчора задався питанням, я не знайшов взагалі за останній місяць згадок про Герасимова. Було, він на фронт літав, типа. Ну, коли це було? Ну, да, тиждень-два тому. Да, да. Ну, це от просто, це ні про що, насправді. Тому, ну, цей список очень узкий круг тих людей. Абрамович? Ні. Абрамович, як і будь-який мільярдер, ну, із мільярдерів, із, ми можемо назвати тільки Ковальчуків. І то... Ротенберги? Ні. Ротенберги – це люди, які будуть поруч, які будуть підставлять плече, побудують Московський, Керченський міст і ще якусь фігню зроблять. Але вони не лізуть в ці діла. Вони не впливають на політичні рішення. А от Ковальчуки впливають? А Ковальчуки впливали до останнього. Ну, все-таки просиділа людина 2 роки в бункері разом під час ковіда. І я думаю, що він далі залишатиметься. Якщо в нього втратиться ця можливість, значить він випаде з цієї обойми. Тобто це достатньо вузьке коло людей, які всі будуть пробувати ставати сірими кардиналами в своїх сферах. І на першому етапі, очевидно, все ж таки, він буде пробувати сам приймати всі рішення, але будучи людиною лінивою, він далі так чи інакше все більше буде, ну, йому це не цікаво. Ну, от коли ми говорили про те, що йому скучно. От вам опять Сталін пізній, подивіться. Да, але Сталін тримав до останнього в кулаку все. Тобто Сталін до останнього читав по багато-багато сторінок щодня, і не тільки про історію. Тобто він управляв державою, він мислив категорію війни з Заходом, він чекав цієї війни, ну і там багато-багато чого можна говорити. Тобто він... Це і так не буде, це буде сибирістувати, цьому буде тяжко. І тому в якийсь момент почнуться якісь альянси на альянси, але так чи інакше будуть створюватись певні ситуативні речі, Путін буде пробувати їх розвалювати. Але при цьому дуже важливе питання, всі подібні тоталітарні режими, вони повинні опиратись на якусь магістральну структуру в вигляді партії. Отут питання, чи побудують вони щось із цієї єдиної Росії по типу КПРС, КПК, чи не побудують. Чому сумніви ми? Тому що КПРС – це ідеологія. Конечно. І КПК – це ідеологія. Це перш за все ідеологія. Погана, хороша, але вона так чи інакше, вона мала інститути, вона будувалась на багатьох речах. Вони
зараз, навіть зараз, бояться будувати ідеологію. Вся їхня ідеологія, от насправді, ну, якщо спримітивізувати, там навіть вона така і є. Там це знамените всім із 19 століття православ'я, самодержав'я, народність. Зараз вона зводиться до трьох інших речей. Це Путін, лично Путін, замість самодержав'я. Навіть не структура, а просто Путін. Замість православ'я це анти-ЛГБТ. І тут це дуже важливо, тому що антизахід, концепція антизаходу програла через холодильник, тому що захід живе набагато краще, і вони не можуть це перебити. І от вони знайшли єдину точку, де вони краще за захід. Це анти-ЛГБТ. І вона об'єднана росіян, 80 з копійками, ну це національна ідея, більше 80% росіян проти ЛГБТ. І третя частина... Єрія, просто єрія. І третя частина – це Росію невозможно побідіти. Два роки тому ця фраза звучала «нас всі бояться», зараз вони вже розуміють, що це смішно навіть їм самим, і тому Росію невозможно побідіти. І тому вся ідеологія росіян, але це не ідеологія, це якась така... Такі меми. Ну, це, ну, да, да, це, ну, це... Ну, але насправді це дуже перегукується, тобто для тих, хто хоч трошки цікавиться історією, це от вся ця от Путін, анті-ЛГБТ і нас невозможно побідіти, це насправді... Дії не пройдуть. Це філофії із Третім Римом. Тобто, якщо розшифровку брати того, що він говорить, там була і антисадомія, і цей... І він тоді говорив цьому князеві про те, що якщо ти будеш користуватися цими моїми принципами, тебе невозможно буде сковернути. І от, на жаль, з того моменту вони так чи інакше крутяться навколо всіх цих речей. Цікаво, дуже цікаво. Це до питання, чи потрібно вивчати історію Російської Федерації, чи не потрібно. Конечно. Ні, ну це про що я кожен день з цим стикаюся, що навіщо воно нам дасть. До речі, тобто, грубо кажучи, це так для людей, які, може, чомусь досі мріють про якісь там чудесні зміни в Росії. Коротше, Хрущов наступний, от він буде серед цих 10-12 людей. Ну, він буде або серед цього політбюро, ну, я не люблю слово політбюро, воно неправильно тут звучить. Це вже трошки інше. Або, да, або кандидат членом політбюро. Тобто, він буде серед умовних 20 людей. Там. Цікаво. Ну, і Путін це прекрасно розуміє, до речі, я думаю. Дивіться, він прекрасно вивчив все, як відбувалися перевороти в Російській Федерації. Ну, це ж теж треба розуміти, що всі перевороти в Російській Федерації, ну, їх було не настільки багато, ну, в Росії мається на увазі, їх не настільки було багато за останні 400 років, вони всі більш-менш зрозумілі. Та що, багато, я б сказав. Ну, порівняно, тобто, чи подивився, ну, да, з Венесуелою, да, де, в принципі, в рік бувало трошки більше, ну, там, да, більше там за пару століть, де. Да. Тому от така історія. Але станом на зараз, просто у нас дуже багато хто говорить про табакерку, що завтра все, вона теж неможлива в нинішніх умовах. Тому що ці 10 людей, оце от оточення Путіна, вони будуть триматись за Путіна до останнього. І коротше, тобто... нам треба очікувати, коли Путін вирішить от реально, ну як було тоді. Якщо просто, знову ж таки користуватися цією темою, яку я пропонував, то значить виходить, от коли параноя Путіна дійде до моменту, що він захоче, наприклад, умовно там Патрушева прибирати, да, от тоді може табакерка і з'явиться. Ну, це, не раніше. Ну це ми бачили в 20-му столітті двічі. Перший раз вдало це, коли Берія розумів, що його знімають, і зробив те, що він зробив. Другий раз це був фарс із Крючковим під час ЗКЧП. Да, да. Коли він узнав, прослуховуючи Горбачова, що той збирається його зняти. Так от, власне кажучи, от про ці три дуже цікаві речі, які, все, прошу, передивимо слово. Ну, якщо ми говоримо про можливості переворотів, про які так багато говорять, ну, просто, щоб ми не мали якихось ілюзій. Тобто, переворотів можна передбачити всього-навсього три сценарії. Перший сценарій – це, де про що ми проговорили, умовний Берія Крючков, коли ти розумієш, що тобі щось загрожує, і ти маєш можливості це зробити. Патрушев, так він же ж, вроді, пробував подейкою. Та через... ні, це міфологія. Я, якби він задумався над цим питанням, я думаю, що він би точно не був би в цій обоймі зараз. І не мав би такого рівня довіри. То це факт. Причому в нього не дружні стосунки з Путіним, а паритетні. Тобто, на відміну від того ж самого Чемізова із Росіяха, на який насправді можна сказати, що вони друзі, то це і паритетні стосунки, там трошки інший взагалі типаж співіснування. Момент номер два – це поява якоїсь майорів, які роблять ці речі, але я в це не вірю на сьогоднішній момент взагалі. Тобто, ну, от станом зараз це нереалістично. І третій – це умовний сценарій Кеннеді, сценарій Ерцгерцога Фердінанда, тобто, коли з'являється який-небудь Гавріла Принцип, який стріляє Путін. Тобто, от, це просто, що от ми розуміли, що інших варіантів для переворотів немає. Тобто, ну, всі говорять про ту ж саму табакерку, але
ніхто не хоче проаналізувати, як вона виникла і чому вона виникла. Перше, дуже мало був при владі Павло І. Була глобальна образа через війну з Німеччиною, з Пруссією, з Німеччиною, да. І це. І плюс був лідер, був Олександр І. Mm-hmm. Який готовий був до того, що він задушить свого, що батько буде задушено, і це. У мене за цю фразу свого часу я отримав трійку на вступному іспиті в Київський державний університет і не поступив на історичний факультет. Тому що мені сказали, що мене треба було зрізати все, а Олександр І не убивав свого отця, сказала мені тітка викладачка і поставила трійку. Ну, але це інше питання. Ні, в принципі, формально вона права. Це зробили, як там этого, кавалергарда мали, Орлов. Так, щось типу цього. Ну, але, власне кажучи, три насправді от варіанти. І тому я просто хотів би, щоб ми зараз не тішили себе ілюзіями, в які ми любимо впадати. Там від того, що 200 тисяч убитих і росіяни зупиняються, і закінчуючи тим, що завтра браві якісь майори це роблять. В Росії завжди всі перевороти робила робили ці, господи, Нобілі і ці, господи, як вони полки їхні назвали, Лейбгвардія. Лейбгвардія. Тобто от роль декабріста в Лейбгвардії відіграв Пригожин. Тобто зараз Золотов не піде на це діло. Євкуров на це не піде. Чого Кадирова не було, кстати? Чи він такий поганий, подейкує, що поганий стан здоров'я? От я чекаю, коли чергову хвилю ми отримаємо про те, що завтра Кадиров помре, а він не помре. Так, а чого він його не було? Ну, він же должен був сидіти. Там навіть ця Івлеєва сиділа. Всіх зібрали, всіх, кожній тварі по парі, а його не було. Ну, цілком реально, що він справді а захворів, б я не виключаю, що вони люблять пограти в такі ігри. Ага. Коли спеціально йому сказали, ти не приїдеш, а ми розіграємо комедію. Тобто я не можу виключати такого варіанту. Угу. Але те, що це не демарш, не якісь там ці речі, це 100%. Угу. Тобто найцікавіше з цієї історії, це те, що Кадиров на другий день, на наступний день після цього виступу Путіна зробив пост у себе, забув де, в своїх соцмережах, в якихось інстаграм зборонний в Росії, тобто, по ідеї, де він там робив, це неважно. І він підкоригував Путіна, і там, між це до питання антисемітизму. В виступі Путіна було там про многонаціональну Росію, яка там дружить між собою, і там, зокрема, були слова «євреї». Кадиров принципово викреслив слово «євреї» із свого твіта. Тобто, я думаю, що цілком реально, що перед нами спеціально розігрували комедію для того, щоб ми зараз роздумували про те, здоровий Кадиров чи не здоровий, і помре він завтра чи не помре. На жаль, він завтра не помре. Не помре, це 100%. Добре, тепер давайте від цієї всієї історії перейдемо до найважливішого, насправді, до настроїв глибинного народця, який, по ідеї, нічого не вирішує, але вони там, типа, скоро вибори. Плюс, вибачте, все одно ж нам треба, щоб русський мужик не вважав, що єдиний спосіб стати мужиком – це пойти в армію. А він так вважає зараз, на превеликий жаль. Ну, можна ще побити жену. Можна, але жена може дати здачі. А тут ще й денег заплатять. Так що лучше там мужики, пацани, там всі діла, війна, там всі діла. Ну, це насправді мало хто це не оцінює, а це важливий фактор, чому вони йдуть в армію. Що з їх настроями із того, що ви досліджуєте, пане Вадиме? І тим більше ви мене там заінтригували перед ефіром, сказали, що сталася якась карколомна зміна. Прошу. Дивіться, коли ми говоримо про росіян, як би це неприємно було чути українцям, ми повинні відняти український народ, від сьогоднішнього дня відняти 6-7 місяців, згадати, якими були українці, і зараз точно такі ж росіяни. Це, от, в принципі, дуже чітко помітно от, останні, напевно, півтора року. Росіяни зараз запущені в теплу ванну. Тобто, якщо говорити про те, що у них відбувається, це наш 2023 рік. Десь такий серпень-місяць. Серпень-місяць ми розказуємо про те, як ми скоро дійдемо до Криму, і як у нас все буде зашибісі, ми будемо в Ялті ділити лежаки між собою. Да. Битися за лежаки в Ялті. Да, да. Це ми з лежаками. За старим козацьким звичаєм. Якщо говорити серйозніше, на сьогоднішній момент росіяни знаходяться в абсолютно теплій ванні. Тобто їх погрузили в цю теплу ванну влада. Вони вважають абсолютно щиро, що війна закінчиться дуже скоро.
що найближчим часом Путін доб'ється того, що буде заморозка конфлікту, і з Росії знімуть санкції. Тобто, в даному випадку, це те, що вони думають в широких своїх масах. Тобто, і от про санкції вони теж так думають. Да, тому що вони розуміють, що побіда – це зняття санкцій. Тобто, це одна з частин формули перемоги – це зняття санкцій. Тому вони, я думаю, що після виборів вони зрозуміють, що все не зовсім так, не все так однозначно, але тим не менше, станом на зараз, от у них отака от історія. Потім буде приходити протверезіння, потім будуть всі ті процеси, які проходили у нас, тільки без срачів в Фейсбуці. Але ж вони наступають, і наступають люто на всіх напрямках. Ну, скажімо, окрім Авдіївки, сильно похвалитися нема чим, але Авдіївка – це серйозно з точки зору. Якби, з точки зору стратегії – ні. Ви розумієте. Да. Власне кажучи, це між іншим додає трошки оптимізму. Тобто це вперше взагалі за від того моменту, як вони відійшли від Києва. По суті, це перші такі моменти, коли вони можуть сказати, що ми наступаємо. Тому що чому Сєвєродонецьк згадаєте? Тоді, в принципі, чекали, що вони за місяць захоплять, от саме після відходу від Києва. Вважалось тоді, що за місяць вони заберуть всю Донецьку, Луганську область. І тут вони несподівано в якийсь момент зрозуміли, що от вони щасалися в той момент. Зараз от у них відчуття, що от просто ейфорія. На карту ж особливо ніхто не дивиться. Тобто, в принципі, взяли Авдіївку, взяли Ласточкіна. Те, що це там... Таке село на 30 дворів біля того Авдіївки. Але це ж все одно, тобто, це тактика тисячі перемог, як я її називаю. І зараз от вони справді погружають людей в цю теплу ванну. Це 100% призведе до того, що через пару місяців у них почне витверезіння, у них почнеться розуміння, що Авдіївка – це хорошо, але втрачено страшні людські і технічні ресурси. До них це почне доходити. І в них знову почне з'являтися страх мобілізації. І повернеться ключовий страх росіянина – це погіршення життя. Тому що все, що ми бачимо зараз, це штучне утримання курсу рубля до виборів, очевидно, там після виборів ще деякий час. А далі всі розуміють, що в принципі далі почнеться підняття цін, проблеми. А мобілізація? Чи Путін буде робити мобілізацію велику, про яку часто я би робив, для того, щоб нас добити, або напасти на якусь там, не знаю, обстріляти Польщу від собі. От дивіть собі, вересень місяць, і Путін, наприклад, робить величезний авіаційний обстріл Польщі. І навіть блекаут їм робить. Їм, до речі, простіше блекаут зробити, ніж в Україні. І що буде робити НАТО, Америка? У нього що відмобілізовані 200 тисяч людей стоять на кордоні, яких навіть в Україну не відправили, а відправили туди. Новостворений Лінінградський воєнний округ, наприклад. Вони там зараз на навчаннях, і вони чекають переброски в Україну. Тобто, я не думаю, що вони зараз думають про війну з Прибалтикою. Вони будуть лякати, вони будуть, звичайно, про це говорити. Але я думаю, що вірогідність от початку таких бойових дій мала. Тобто, вони будуть пробувати піднімати ставки, але до бойових дій вони не дійдуть. А вони не будуть заходити на територію НАТО? Вони її обстріляють. Не думаю. Не думаю, що вони готові до цього. Чому? Тобто, я вважаю, що Трамп став президентом. Вони ж на нього дуже сподіваються. Даремно, до речі, але тим не менше сподіваються. В принципі, навіть прихід Трампа, в мене є своя точка зору. Я вважаю, що Трамп, і в Кремлі це прекрасно розуміють, він почне змушувати до переговорів обидві сторони. А ще китайці є, які теж до Росії будуть змушувати до заморожування. Тільки незручного для Росії заморожування, щоб вони ще більше під Китай лягли. Звичайно. І тому з цієї точки зору в Путіна є насправді два варіанти розвитку. Перший – спробувати зробити заморозку до виборів США із якимись обіцянками зняти санкції або полегшити санкції. Тобто це для нього взагалі ідеальний сценарій. Тобто якщо говорити про ідеальний сценарій для Путіна, це от саме він. Якщо ні, станом на зараз, якщо будуть бойові дії відбуватись в такому ж режимі, як було в 2023 році, у нього достатньо людей без мобілізації до кінця року. Якщо буде все йти так, як в Авдіївці, в довший період часу, десь приблизно жовтень-листопад у нього з'являться проблеми з людьми, і йому треба буде або щось робити по ідентифікації набору так званих добровольців, ми про іпотеку вже говорили, або ж оголошувати мобілізацію. Тому з цієї точки зору у нього
нього є люфт, ну, як мінімум, що там 6 місяців для того, щоб не думати про людей. Тому з цієї точки зору він більш-менш забезпечений. Якщо говорити про наступні сценарії, далі йому треба зробити все від себе залежне для того, чому він говорить весь час про переговори, що ми готові до переговорів. Щоб впевнити світ, що він готовий до цієї заморозки, але сідайте зі мною, поговоріть про що-небудь, і він буде судорожно шукати точки, на яких він зможе піднімати ставки. Ну, Придністров'я – це одна з таких точок, які він без будь-яких бойових дій буде пробувати лякати світ, ну, Європу. Що поки не сильно вийшло? Не вийшло. Не вийшло взагалі. Тому що, ну, це ж скільки можна. Тут Придністров'ям лякають 20 років. Тобто, нічого там такого особливого немає. Тим більше, саме Придністров'я, по-моєму, не сильно палає бажанням, щоб там Придністров'я хреститься, щоб цього не сталося. Тобто, я думаю, що я не впевнений, хто більше б хотів би смерті Путіна, українці чи жителі Придністров'я. Тому що для них це все. Це кінець стабільного, нормального. Вони тільки почали жити більш-менш нормально, і тут на тобі. Тому з цієї точки зору в Путіна варіантів не особливо багато. 2025 буде складний рік з точки зору економіки, з точки зору мобілізації. Він буде складнішим набагато, ніж 2024. І найважливіше, Росія в 2025 році перетвориться на країну технічно залежну по цілому ряду найважливіших галузей економіки 21 століття, ну, телекомунікації, складне машинобудування, електроніка від Китаю. Вони розуміють, що якщо зараз їм не вдасться зробити диверсифікацію, диверсифікація – це зняття санкцій або часткове зняття санкцій. І на що вони готові піти заради цього? Я розумію, що вони зараз намагаються. Заморозка. Заморозка на яких умовах? Тобто просто зупиняємося і все, да? Зупиняємося, 38 паралель, перестаємо стріляти. Хочете, введіть, от зараз говорять французи про те, що введуть свої війська. Давайте введемо 1000 французів на кордоні, ще кого-небудь. Тобто, але ви за це, в принципі, знімаєте хоча б тимчасово із нас якісь санкції. І це для них, в принципі, був би ідеальний вихід. Я зараз говорю про ідеальну модель Володимира Путіна на сьогоднішній день. І це для нього був би, в принципі, показати, що Путін всіх переіграв. В Росії він тоді точно на достатньо великий проміжок часу залишиться не те, що лідером номер один, а навіть ліберали почнуть його підтримувати. Тобто, грубо кажучи, наше завдання в жодному разі не допустити такого сценарію, бо потім ми ніколи вже... Тобто, історії про відкладену перемогу, що ми лучше подготовимося, тра-та-та, там, от ми там демократія, нас там накачають зброю, це все є вода. Ну, я думаю, що одна з вимог буде не накачувати зброю. Ага, ні, ну тоді це недопустима історія. Тобто, я в цьому навіть не сумніваюся. Але я тут скажу зараз, річ, яку в голос ніхто не хоче говорити, але ми повинні чітко прораховувати ці сценарії. Тобто я сказав свою точку зору, може я глибоко помиляюся, ну і тут важливо було б, щоб були закриті дискусії, де люди говорили, реалістичний цей сценарій, ну ідеальний сценарій, як я його бачу для Путіна, нереалістичний. Якщо він реалістичний і важливий для Путіна, ми вже зараз повинні сідати і думати, що він буде видавати, що, які хотілки Путіна, і що ми на це можемо... Хотілки Путіна нас... Україну все захопити, очевидно. Ну, ми розуміємо, що це неможливо зараз. Але чи буде він вимагати там скоротити армію в два рази? Чи буде вимагати тето і тето? Що ми на це будемо відповідати? Тобто ми повинні, крім всього іншого, бути готові до цього складного переговорного процесу. Тому що, ще раз повторюся, все, що ми бачимо зараз, це активізація розмов про переговори. До речі, а що це була за історія з приїздами Зеленського і Володіна до Саудівської Аравії, потім раптом наступний день Ердоган перед форумом України, там піднес він на Європу, виступає, що це таке? Це хто грає? Це Китай? Ні. Я думаю, що це кожна з цих країн грає свої ігри. А Саудівська Аравія – це не пофіг? Ні. Чому? Ну, тому що, в принципі, Росія і Саудівська Аравія – це дві країни, які найбільші виробники, ну і США, три країни найбільші виробники нафти в світі. І від того, як буде розвиватися події, як буде далі там розвиватися або не розвиватися конфлікт між хусітами і цивілізованими кораблями, які проходять повз територію Ємена. І є там багато-багато інших факторів. Від цього буде залежати, крім всього іншого, і стабільність в самій Саудівській Аравії. Тому що давайте не забувати, що крім всього іншого, це більше, що одна із точок, які ну, частково вдалося розіграти росіянам, це хусіти і проблеми всі пов'язані з ними. Тому що Саудівська Аравія
пішла на угоду із Іраном виключно по одній причині, тому що вона домовилася, що хусіти перестануть залазити на територію Саудії. Тобто хусіти – це не іранська гра, а російська? Ні, це іранська гра, але росіяни починають теж туди пробувати всовуватись, влізати. Я говорю, частково вдалося. Mm-hmm. Тобто вони пробують там і далі якісь речі туди запихувати. Іранці не пускають особливо, але тим не менш. До речі, іранці дадуть ракети, як ви думаєте? Бо бачите, купа інформації. То Рейтерс виходить, що вже дали. Потім керівник наш Гурмо каже, що ні, не дали. Американці кажуть, що у нас немає інформації. Ну і що якимось новим з тих заяв зробити? Я думаю, що в принципі на Іран будуть продовжувати тиснути з тим, щоб вони не давали і знову повернулися до цієї великої угоди з Штатами. І тут все дуже складно. Тобто, ну, ми бачимо, що Іран побоявся втягуватись в війну із Ізраїлем. Тобто, поки що. Ну, станом на зараз, то, що я розумію, що йде все до заморозки конфлікту там. Там точно йде до заморозки. Ну, в всякому разі, якщо не ставиться чогось. Проти чого, між іншим, виступала категорично Росія. Росія дуже хотіла, щоб там розпочалася велика війна на Близькому Сході. Просто сектор Газа, фактично, та й все. Ні, ну, вони вважали, що вони зможуть через Хізбалу і Ліван розпочати з іншої сторони велику війну. А якщо Хізбала Ліван, далі Іран, ну, далі поніслась. Да. Тому з цієї точки зору, і ще раз повторюсь, росіяни будуть судорожно пробувати шукати точки, де вони можуть розпалити напругу. Протягом останніх 2 років вони пробували, вони були близькими, точніше, до того, щоб зробити Абовськом, так вважали, що близькі. Перше, це після переворота в Нігері, вони вважали, що вони зможуть зіграти в цю гру, їм не вдалося взагалі. Mm-hmm. І тут, між іншим, дуже велику роль, що вони все ж таки зіграли Сполучені Штати Америки. Mm-hmm. Друге, це не розпочата війна Венесуела Гаяна, де вони навіть в Венесуелі посприяли проведенню референдуму. Ну і третє – це Ізраїль, Хамас, Хезболла, Ліван, Іран. Все? На цьому все? Ну, їм не вдається. Вони хочуть повторити подвиг Сирії 2015 року. Ну, так. Але вони не можуть цього зробити. У них немає можливостей і немає впливів. Тобто нам треба триматися за будь-яку ціну. Оце єдиний висновок, який з нашої бесіди. Що зараз реально історія грає така, що ну, треба триматися, не дивлячись ні на що. Ну, так. Да. І плюс, ну, в принципі, треба тримати руку на пульсі і мати різні папки. Ну, як говорив Біспарк, що от у мене є папка «Буде війна», є папка «Не буде війна». Угу. Тобто, в даному випадку ми повинні мати десятки цих сценаріїв, як воно буде розвиватися, коли, якщо і як. Як би це дивно не звучало, але ну ми повинні пам'ятати про цю фразу, яка приписується Бісмарку, що жоден план на війну, кожен план на війну ламається про першому пострілу гармати. І це абсолютно правда. Але якщо в тебе не було цього плану, то точно програєш. Тобто ми повинні мати ці плани. Ну, президент Зеленський, нагадаю, на останній прес-конференції своїй великій 25 лютого сказав, що у нас їх є. Скільки, здається? Ні, він, здається, в якій формі сказав, що значить, типу, у нас є кілька планів. Типу, якщо ж там Росія про що дізнається, у нас буде інший. Ну, як-то так, здається, він сподобався. Ну, слава Богу, так? Тому що коли деякі чиновники говорили про те, що у нас нема плана Б, і виходили на найвищі трибуни світу, ну, це, чесно кажучи, виглядало як дитячий садок. Ну, може, це вони таким чином хотіли показати, з одного боку, свою впевненість, з іншого боку, вплинути на рішення американців, сказати, що от бачите, як ми на вас сподіваємося? Ви ж розумієте, ну, що напевне, напевне, так не можна вплинути на Сполучені Штати Америки. Ну, це вже от окремо велика тема, я би так сказав, як можна вплинути на Сполучені Штати Америки, які, мені здається, досі все одно були б дуже раді, і головною їх метою все-таки зробити Росію ворожою до Китаю, в першу чергу. Так, вони грають, це проти Китаю, вони грають, є, в принципі, дві великі гри у світі. Тобто, от ми просто знаходимося в епіцентрі вибуху, і ми вважаємо, що навколо крутиться все. Люди говорять про наслідки вибуху. І наслідки вибуху є два. Перше, це як зробити так, щоб Росія і Китай не стали, щоб Росія не стала залежною від Китаю остаточно. Китаю, да. Да. З іншої сторони, це що буде далі з Євросоюзом? Тому що ключова насправді війна – це на чиїй стороні буде Євросоюз? На стороні Штатів чи на стороні Китаю? А ми зараз, в принципі, знаходимося просто в епіцентрі вибуху і обговорюємо, ну, в силу і самого епіцентру ще вибуху. Ще Індію не забувайте, пане Володимире. Що? Ще Індію не забувайте. Ну, Індія – це само собою, але там ці великі шовкові шляхи там, і так далі. Ну, теж антитеза китайського китайській Євразії. Звісно. І, ну, я зараз, ну, тому що світ він величезний, тобто, і просто ми не мислимо картою світу. На жаль. Ну, я всім завжди говорю от, апокриф про міністра закордонних справ СРСР Громика. Але який не був знаменитий тим, що при вирішенні великих питань він закривався в себе в кабінеті на кілька годин і сидів перед картою світу і дивився на неї. От тут я б хотів би порадити просто багатьом людям,
в тому числі і видатним експертом сучасності, то просто от інколи сядьте і просто подивіться на карту світу, перш ніж говорити про якісь речі. Але Громико, ви пам'ятаєте, я точно пам'ятаю, у нього було Паганяло, вибачте, містер ні. Тому що всі завжди фігівали. Тобто людина, яка, дипломати там якісь шукали, а він казав ні. Такий, як ні, ти ж дипломат. А от так ні. Радянський Союз. Радянський Союз пізнього періоду, так. Містер Дід, да. Ну ладно, то таке. До речі, от давно хотів вас питати, для на закінчення ефіру, мені здається, буде хороше питання. От вам не здається, що в 21-му році, от ми починали з того, що людина завжди схильна відтворювати моделі своєї юності, коли вона була. От якщо ми згадаємо юність Байдена, яка його кар'єра починалася як людини, яка от на хвилі оцієї розморозки, Хельсінські угоди, тра-та-та, він приїжджав в Радянський Союз, перемовлений. От. Але по великому рахунку, що тоді відбувалося? Американці вибудовували, з одного боку, вони заговорювали з Радянському Союзу, а з іншого боку, вони домовились з Китаєм. Чи не здається вам, що тоді, в червні 21-го року, Байден хотів з Путіним провернути ту саму історію, яку провернув Кіссінджер свого часу з Мао Цзедуном? І єдине, про що вони не домовились, здогадайтесь, яка ця тема могла бути? Правильно, Україна. Вам не здається, що це отак, от це дуже багато що пояснює в тому, що відбулося? Така схема. Я не знаю, чи це правда. Це моя такі wishful thinking, не більше того. Ну, ми не можемо це виключати. Але те, що для них, і це двопартійний консенсус, тобто, що республіканці, що демократи, для них найважливіше – це Китай, а не Україна. Це навіть нічого сумніватися. І, між іншим, все те, що відбувається зараз в Конгресі, це теж багато в чому треба розглядати не тільки з точки зору виборів Трампа, але й з точки зору позиції цілого ряду еліт з приводу Китаю. І, на жаль, от поки ми не почнемо це проговорювати, не почнемо це розуміти. А що саме, яких позицій, якщо дуже коротко? Тобто, в чому? Всі вважають, що Китай враг. Окей. А в чому різність позицій республіканців, демократів щодо Китаю? У них немає різності позицій. Так, у них тут ключова історія – це прихід або не прихід Трампа. Друге – це, власне кажучи, Трамп – це ізоляція США і створення такої собі супермонстра, який має все виробництво, ну, суверенітет в кращому розумінні путінського слова, із мінімальними поліцейськими функціями взагалі по всьому світу. Де Росія буде відігравати роль такого собі Младшого жандарма, да. І якої віддадуть навіть Центральну Азію і, можливо, навіть частину України. Щоб туди Китай не вліз. Да, щоб туди не влізав Китай. І плюс, треба очистити місце в Африці. Тобто, насправді, там ключові ігри будуть на Центральній Азії. Ключові ігри – це Африка із її ресурсами. Тобто, кому там Мелітополь цікавий? Ми зараз пішли космічні кораблі бороздять простори Мирового океану, але це те, про що я говорю, про сидіння перед картою. Тобто, без цього зрозуміти мотиви і подумати, чим ти будеш вигідний і чому ти можеш щось зробити. Ну, дивіться, в період неважно, що там в 10-х роках один дуже розумний чоловік запропонував концепцію України. Ну, це просто наведу один маленький приклад, щоб ви розуміли. Україна і США можуть створити зерновий ОПЕК. Тобто, я зараз говорю речі, які на той момент могли зробити. Цікаво. Але є ще друга конфігурація зернового ОПЕК. Це Україна, Росія, Казахстан. Власне кажучи, Україна могла продатися США в той момент і стати ключовим гравцем взагалі для США, не просто в НАТО вступити, а взагалі стати одним із тих країн, як Тайвань зараз, які б і F-16 мали б, і багато-багато чого іншого. Тому що ти диктував би ціни на зерно, і перш за все на кукурузу, тому що Україна і США – це 60% кукурузи світу, а кукуруза – це ключове зерновий продукт. Господи. Україна, Росія, Казахстан – це теж 60% тільки пшениці. Ну, на 60 трошки 50 з копійками на той момент було. І тобто, от два геополітичних трикутника, от один точний геополітичний трикутник, з іншої сторони Думвірат, де можна було зіграти велику гру. Але ми нічого не зробили, як завжди. Ми вирішили вкрасти 3 мільярда цього, чи 5 мільярдів, скільки там було, забув вже, кредиту Китаю на ДПКЗУ. Клас. Огонь, друзі. Дякую вам дуже за розмову. По-моєму, дуже великий харч для роздумів є з приводу всіх питань. Вадим Денисенко, доктор, я тепер вас так завжди буду писати, доктор історичних наук, відомий медійник, журналіст, публіцист. Вистачить. Вистачить, так. Да. Дякую дуже за розмову. Побачимось, почуємось.